Привітулі, мої кіцюнечки-кіцюни. Я вже перевахтувалась, прийшла додому, а у мене тут на порогі сюрприз лежить. Зараз покажу. Вон, глядіть. Птічка. Я так думаю, що це чіта, видать, приходила їсти додому, тому що я утром насипала в кормушки. Тут повна кормушка була. І тут прямо з горою кормушка була, бачите, з'їдено. Значить, хтось був, водичка випита. Я кожне утро їм водичку нову наливаю. От. І це ж притащила. Як не мишу притащить, так птічку положе. Ну, от показує, яка вона хазяюшка. Так що зараз треба кудись на лопату да викинути ту птічку. Так, ну що, у мене тепер куча свободного времени. Зараз треба буде займатися потихоньку, помаленьку хазяйством. Ну, во-первых, показую, що наконец-то дождалася я цвітіння її помеї. От вона такого пурпурного кольору, я думала, що буде червона, але ні, пурпурна зсередині з красними, з червоними рисочками. От. Тут на п'ятачку оце, зараз візьму косу, я, звісно, не вмію косити, але все ж прийдеться, тому що отут, ви знаєте, якось клівірочок, там молочай, низькоросла травичка, то ще терпімо, отам можна навіть і не косити. А оце, оце там місто, завжди воно так колоситься, висока дуже трава, тому візьму косу да позбиваю хоч як-небудь його. От. Потім піду перевірю огірки. Кукуруза в мене, к сожалению, полягла, тому що лівень пройшов, я її там вчора, ну, зараз підемо подивимося. Я вчора її питалась підняти, підв'язати, але щось у мене не сильно вийшло. Якось зямуха так завжди хорошо робила, що вона стройненька була, така у нас ровненька. Ну, мабуть, він вовремя підв'язував її, а я якось провтикала підв'язати і лівнем поваляло. Оцей ряд стоїть, який перший. А та, я навіть удивлена була. Казалось би, от ця ж вроді як віддільно кукуруза росте, її треба, ну, як би, вона повинна була упасти. А ніфіга, упала ота, яка всередині. Хоча вроді як захищена з обох сторон. Тут огурці, там з тої сторони забор. Ну, поваляло. Поваляло, я позабивала ось околочки вчора сама, як змогла. Ось от підв'язала такою от проволочкою, трохи наче підняла її, але ж все одно не до кінця вона так, як треба. Тут взагалі, вон, бачите, опять упала. Я її вчора сюди якби випрямила, вона опять там лежить. Зараз, мабуть, треба ще колочки забивати. Може, мало колочків забила. А цей ряд, яка голландський сорт. Гляньте, вона потихоньку, помаленьку, уверенно, знаєте, так, медленно, но уверенно росте. От уже починає цвісти. І не упала. А ця, вон, лежить два рядка. Хоча вже почала зав'язуватися навіть. Вон, качанчики вже почали зав'язуватися в неї. Блін, не знаю. Як її... Я ж її боюсь сильно трогати, щоб вона не поламалась, бо вона така хрупка. Ми ще вчора созванювалися з Кіріоном після роботи, вона мені дзвонила. Я якраз собралася цю ж кукурузу піднімати. Вона каже, дивись осторожно, бо вона, каже, така ламка, отам от іменно при корню. Будь осторожна. Так я вже боялась її трогати, ту кукурузу, але ж треба було підняти, бо лежала прямо на землі. Так, що з огірочками? Огірочки, огірочки. Ага, от один знайшла. Де ти там? О. І ось ще один. Так. О, уже на салат щось дає. Щось дає. Ось ще один висить. І ось ще один. Ну, цей меншенький, хай ще, мабуть, до завтра. Ага, і ось ще один. Це я так пішла без корзинки, треба було взяти, куди їх класти. Ну, а так, 2-3-4 кожен день, да щось дає. А я не хотіла садити.
А бачите, все ж таки не куплять. Тут он теж ще ось один і ось один. Зараз піду візьму, куди їх складувати, а то таке. Пішла на город одна, полізла. Ой, слава Богу, хоч жара спала. Більш-менш на вулиці зараз. А ну зараз подивимося, скільки градусів, інтересно. Ромашка теж вже, бачите, оцвітає. Де-не-де ще пооставались квіточки. Так, в основному вже оцвіла. Треба буде обрізати. Так, а ну. Тож прийшла з роботи, як поставила сумки, так і лажу по двору. Скільки тут? Ну, немало. 30 градусів, по-моєму, навіть 31 в тіні. Тому що градусник, бачите, в тіні знаходиться. Фух. Ну, 30 – це не 38 і не 39. Хоч ось. Погода безвітряна. Може, якби вітерок був, так не так би воно парку було. Ой, ладно, піду зараз візьму для огурців ємкость. Я тут їжевіки вже, вон, гляньте, скільки назбирала. Звісно, ще тут вона, ой, бачите, вже така спіла, що аж сок пускає. Ну, тут практично вибрала з цієї сторони. Це ще хай доспіває ягодка, це теж ще не повністю чорненька. А тут ось пропустила я ягодку. Так, і ось ще. Ну, так-то, вроді, все. Ще ось, о, ще ось гроздь. Гроздь. Я, бачите, вон в яких цих чуньках. Тому що йшла додому, представляєте, і прямо передо мною в калітку гадюка поповзла. Так що ходить тут, так як я полюбляю в шльопанцах ходить по городу, нельзя. Мені завжди зямка казав, взувайся, взувайся. Повзають і жаби, і гадюки, і що хочеш, каже, в цих кущах. Він завжди ходив у резинових чоботях. Тим більше, що в нього ж ще проблема була з цими, з кліщами. Вони його так любили, ті кліщі. Так, ну що, тут вроді все, закінчила. Це теж, дивіться, яка велика буде. Ну, ще не доспіла. Ой, а отам я таку бачу здоровецьку. Ой, як же її достати. Зараз проберуся до неї. От вона, от вона, от вона. О, глядіть, яка красавиця. Угу. От ковшичок набрала. Так. Ну, все вроді. Тут ще от пару штук, але ні, вона ще не до кінця. Вона, в принципі, вже чорна, але ще не буде солодка. Вона, коли чорніє, ежевіка, треба їй все-таки ще дати трошечки повисіти, набратися сладості. Оце вже видно, що буде солодка. Вона, коли хорошо одривається від серединки цієї своєї, на одвіточки, на якій висить, тоді вона сладка. Якщо не сильно хорошо одривається, буде кисла. Так, ну що, все. Тут, може, де ще яка малінина виросла, поспіла. Ну от, єсть. Пару штучок висить. Звісно, вже не стільки, ну ця ще не сильно спіла. Не в такому кількості, ну, кої-где ще ягодки висять. От ягодка, яка спіленька. Сладка. Клас. І ось бачу висять.
червоніють. Дві штучки. Це тут ця маліна, яка ремонтантна, вона кілька разів за сезон родить. Огірочки я теж вибрала, пішла ще там пару штучок буквально знайшла, вже не знімала вам. От. А потім думаю, що треба яжевіку провірити, от провірила. У мене там ще пів стаканчика сметанки осталося 10%, я беру таку саму, саму нежирну, яка може бути. Або беру грецький йогурт, він взагалі 8%. Він мені дуже подобається замість сметанки. І от буде мені десерт такий, яжевіка зі сметаною. Все, кицюнечки, йду в дом. Трошки похазяйничала, почалася спека. Покошу вже, ну, покошу, це громко сказано, косарі з мене ще тут, позбиваю, так буде точніше, позбиваю ту траву, що я вам показувала, п'ятачок, вот. Ну, це буде вже ближе к вечору, бо дуже-дуже починає бути спекотно, зараз же якраз, ну, время обіда, поэтому піду, поки пересижу жару, а вечором часиков в 5 вийду опять на подвір'я. Піду зараз, зроблю собі щось на перекус. На десерт я вам показала, що у мене буде. Ежевичка з сметаночкою. І чайну ложечку сахарку добавлю. Чуточку буквально. Тому що знаю, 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 сахар вреден. Знаю, согласна. Все тоді, кицюнечки, до наступних відео. Цілую, люблю, ваш Циліон. Все буде добре.